22 квітня у сесійній залі Прилуцької міської ради відбувся тренінг «Громадський бюджет. Шлях до взаємодії між владою та громадою». Участь у навчанні взяла робоча група, яка буде займатися реалізацією проєктів громадського бюджету у Прилуках. Розповіли ж про бюджет участі Павло Пущенко та Тетяна Романова, експерти громадської спілки «Громадські ініціативи України». Які, так би мовити, проводять навчання щодо вже сучасних механізмів реалізації громадського бюджету в містах України. Виступає представник міста Чернігова і, так би мовити, надають інформацію, відповідають на питання членів робочої групи, представників громадських організацій щодо нюансів партиципаторного бюджету, щодо помилок, які можуть виникнути, ну, щоб ми найшвидші терміни реалізували цей проект в нашому місті. Учасниками проекту можуть стати мешканці нашого міста, трудові колективи установ, організацій, громадські діячі, громадські організації. Технічну частину щодо розробки відповідних документів, організації важливих заходів, вибору механізму голосування візьме на себе робоча група та робочий орган, а це один із відділів Прилуцької міської ради. До речі, Прилуки до участі у даному проєкті долучаються не вперше. У нас був досвід, він доволі важливий був, це реалізація проєктів. Проведення відбору проєктів у 2016 році і реалізація цих проєктів, три великих і три маленьких, у 2017 році. Як результат, відповідно до доручення міського голови, буде проведена робота із мешканцями нашого міста, із громадськими організаціями щодо розробки ними проєктів даного громадського бюджету. Також розроблено механізм голосування мешканців Прилук за той чи інший проект або за декілька проєктів великих і малих. І головне, у 2022 вже наступному році реалізація цих проєктів на користь Прилук. Отож, бюджет участі – це платформа реалізації ідей для покращення нашого міста. Разом із тим, це ще й можливість для відкритої співпраці влади та громади. Напрямок реалізації в містах, об'єднаних територіальних громадах громадських бюджетів, вони вказують на відкритість влади щодо мешканців міста. Як результат, місто Прилуки не повинно залишатися осторонь. Чому? Тому що є відповідний рейтинг відкритості влади, і цей напрямок партиципаторного бюджету, він дуже впливає на місце міста чи об'єднаної територіальної громади в даному рейтингу. Впливає участь у даному проєкті і на розвиток нашого міста. Дмитро Третьяченко, депутат Прилуцької міської ради, котрий був присутній на тренінгу, зауважив, що це гарна можливість для покращення рідного краю та реалізації бажань містян. Цей проєкт є дуже важливий. Тому що, власне кажучи, він полягає в тому, що самі прилучани будуть обирати ті проекти шляхом голосування, які їм потрібні. На мою думку, це буде розвивати в нашому місті громадських активістів, адже розуміючи, що їх проект може бути підтриманий завдяки міському бюджету, вони будуть проявляти свій креатив, свої ідеї, а місто таким шляхом буде виховувати таких нових громадських активістів, які будуть працювати своїми проектами на користь міста.